От, власне, як відбувається запровадження воєнного стану на тимчасово окупованих територіях, ми розпитаємо у Валерія Шибіко, голова Лисичанської міської військової адміністрації, вже з нами. Пане Валерію, мої вітання вам, дякую, що прийшли до нас в ефір. Ну, от, власне, в 00 годин сьогодні зранку Володимир Путін ввів воєнний стан на тимчасово окупованих територіях. Розкажіть, будь ласка, як почався ранок, яка у вас є інформація, зокрема в Лисичанську, наприклад, ну, на тих територіях, про які ви можете зараз розповісти? Доброго дня. Ну, для мешканців Лисичанська, які знаходяться зараз під окупацією, я думаю, що нічого не змінилось з указом Путіна, тому що з першого дня окупації там проходить масова мобілізація. Для цього місто було розбито на сектори, були складені списки, і людей мобілізували з першого дня. Тому зараз вже йде 28-ма чи 29-та хвиля мобілізації, там відлавлюють всіх, кого можна, з околиць міста, де можуть піймати людей. А скільки зараз проживає в Лисичанську людей? Ну, дивіться, на момент окупації ми вважали, що це десь 10-12 тисяч. Якась кількість зрадників і колаборантів приїхала з так званої ЛНР і з Росії. Когось мобілізували. Ну, я вважаю, що десь 1017 зараз знаходиться у Лисичанську. Угу. Ну, тобто, я так розумію, що люди в Лисичанськ повернулися, правильно? Ну, хтось повернувся, хтось ще виїхав до 2014 року. Є зрадники, є ті, хто дуже любить руський мір. Тому ну, ми до цього були готові, ми знали, що так воно буде, тому що пропаганда ворога, вона ну, дуже щільна. Ну, цікаво, ті зрадники і колаборанти, про яких ви зараз говорите, станом на зараз, після вже оголошення воєнного стану, вони залюбки підуть воювати проти України, як ви вважаєте? Чи почнеться, зрештою, спротив? Можливо, вони хотіли собі тихесенько жити, знаєте, при руському мірові, і ну, зброю до рук не брати? Ви знаєте, я впевнений, що спротиву не буде. Будуть ховатися, будуть питатися виїжджати кудись, тому що... Ну, коли чоловік зрадник, і він вже одного разу зрадив ту країну, яку, в якій він народився, в якій він жив, яка йому дала все, що в нього є, він не буде щось робити з другою країною, де, яка окупувала. Тому я впевнений, що буде просто ховання від мобілізації. Це ще раз підкреслює їх моральні якості, цих людей. Позитив для росіян і для окупаційної влади в цьому введенні воєнного стану – це те, що тепер можна, знаєте, ну, все списати на війну. Забирати автомобілі, там, бізнеса, ну, які там вони є. Я не знаю, чи є вони в Лисичанську, але, зокрема, там в інших містах точно є. Тобто все на потреби армії, все на потреби війни. Вводити, знаєте, таку поліцейську державу. Як в Лисичанську ось із майном, з автомобілями тепер теж все піде на потреби російської армії? Ну, знаєте, ті міста, які, в яких були щільні бої, як Лисичанськ, Донецьк, Рубіжне, воно вже зразу при заході окупантів були розграблені. Тому для Лисичанська це не дуже велика проблема для мешканців, тому що там вже все, що можна було, відібрали. Для інших міст, там, де, ну, скажімо так, окупант зміг швидко їх окупувати, там це буде проблемою. Бізнеси, ну які можуть бути бізнеси в місті, яке майже вщент розрушено? Є якісь ринки, є якісь магазини, є дуже цікавий бізнес, це зарядка телефону за 15 гривень. Це теж бізнес, тому що світла як не було, так і немає. Є там в деяких домах, в деяких районів, там де це потребує армія ворога. А так, оце їх бізнес. 15 гривень за зарядку, все. Так, а окупанти що кажуть, що буде світло? Ну, вони ж, коли анексували ці території, вони ж, вочевидь, людям щось пообіцяли? Обіцяти не зробити. Вони обіцяли, вони завели там ну, дуже малу потужність світла. І там, де включено світло, це тільки для потреб там, чи поліцейського режиму підтримання, чи для потреб
військових. Це для місцевих нічого не змінилося. Води немає, газу немає, тому яким чином вони хочуть, щоб місцеві виживали, я не розумію, якщо чесно. Тобто можна і навіть і не говорити поки що про навіть умовний опалювальний сезон на тимчасово окупованих територіях, зокрема таких як Лисичанськ, правильно? Я в цьому впевнений, що це просто неможливо. В тих умовах, які вони самі створили, коли розруйновували нашу інфраструктуру, це неможливо. Вони можуть поставити якісь буржуйки, може, хоча я думаю, що це буде евакуація кудись там в Сибір, і там люди якось будуть там розміщати їх. Я не знаю, як вони будуть це робити. А скажіть, наскільки понищена інфраструктура, зокрема в Лисичанську, і чи є взагалі хоча б якісь натяки на те, що російська окупаційна влада намагатиметься відбудувати ось будинки і так далі? Ми просто щойно побачили оці кадри, і там просто немає живого місця, так? Зараз уже холоди прийдуть, я розумію, що вони там відбудовують собі Маріуполь, зокрема, так, щоб показати картинку, а в Лисичанську як? Ну, поки що ніяких дій на це спрямованих ми не бачимо. Там їх плани, їх пропаганда – це одне, а дій немає ніяких. Я ж кажу, що якесь світло завели, ну це так, знаєте, три лампочки на місто, та потужність, яку вони завели. Газу нема, немає води, немає каналізації. І якщо зараз якось можна взяти воду з скважин, то що робити зимою, я не знаю, що вони будуть робити зимою. І їм це не треба. Зараз Лисичанськ – це перевалочна база для тих військ, які йдуть далі в район Бахмута, в район Сіверська. Да? Це просто база. Тому їм відбудовувати щось немає потреби ніякої. От я чому і порівняла, так, місто Лисичанськ, зокрема, і Маріуполь, так, бо є міста, власне, які відбудовуються, і ми бачимо там, ну, вони фотографують ці поліклініки, там роблять будинки і так далі. А от є такі, як Лисичанськ, так це ще відносно так, ну, велике місто, так, а поруч є зовсім маленькі міста, до яких, ну, там точно, я думаю, нічого вони не зроблять. Розумієте, вони окупували там якусь кількість міст, да? А роблять щось, опять же, ну щось роблять в Маріуполі. Я до повномасштабного вторгнення був пару раз в Маріуполі, я до цього був там у 14-му і раніше був, а потім був там у 18-му, 19-му, 20-му році я був. І це було дуже красиве місто, от дуже. Я був вражений, коли приїхав. І після того, що вони натворили, вони там зробили одну поліклініку і фотографуються. Ну то таке, знаєте, спочатку спалити, а потім щось там відбудувати. Це чисто води пропаганда, як на мене. Скажіть, будь ласка, Валерію, а чи видають російські паспорти там активно зараз? Чи ось про такі міста, як Лисичанськ, там взагалі не йдеться про це? Ну, знаєте, в нас немає такої інформації, щоб це було там на уровні якогось приміщення, де це робили б там постійно. Може, щось роблять, але нам про це не відомо. Дякую вам. Дякую за інформацію. Валерій Шибіко був з нами на зв'язку, голова Лисичанської міської військової адміністрації. Друзі, не забувайте про нас, про наш YouTube. Підписуйтесь, будь ласка, на нього і ставте вподобайки під нашим відео.